Інна Наумова пише ікону 10 століття «Богородиця Холмська». Через пошкодження оригіналу, розповіла, попередньо робила прориси. Відтворює зображення без недоліків. На жаль, 10 століття ще не було українських ікон, які були написані на українських землях. Моя ікона була привезена з Візантії. Це є найдавнішою, найпершою і найстаршою іконою зображенням Богородиці з дитям на руках. І вона стала початком для і взірцем для наших українських майстрів. Ікону 12 століття спасний рукотворник Київської школи іконописного малярства відтворює Святослав Терлецький. Її називає одною з перших суто українських зразків. Головна особливість тодішніх ікон перших – це було використання таких коричневих і темно-червоних тонів. Тобто ми бачимо навіть, що лик Ісуса, він не світлий, він не прописаний до кінця, він такий от коричнево-червоний, скажімо так, темно-оранжевий, можна сказати. Близько року готувалася до відтворення ікони Водохреща Вікторія Терлецька. Репродукцію та основну інформацію, каже, знайшла в підручнику українського іконопису. Зображення пише на восьмикутній липовій дошці темперними та олійними фарбами. Вона була написана українськими митцями. Тобто це не привезена, не чужорідні люди наші, це були наші рідні українці, вона була написана на українській землі і написана в 18 столітті. І в нас знаходиться зараз в Києво-Печерській лаврі. Відродити українську ікону початку 10-го, кінця 20-го століття в Хмельницькій школі іконопису «Нікош» вирішили в 2021 році. Директорка закладу Юлія Неліна розповідає, як все починалося. Української ікони дуже мало було. І ми от почали цікавитися інформацією з будь-яких джерел, і Google, і книжки, відшукувати якісь репродукції, з яких можна було би зробити спис. Вивчили вже всю літературу, всі матеріали і приступили до написання безпосередньо. Восени цього року в школі «Нікош» планують відкрити виставку української ікони. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.